Вітаю! Телекур'єр в ефірі Суспільного. В студії новин працюють Світлана Левич та Галина Воротнікова. Сьогодні у випуску ви побачите. В Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя відбулося засідання у справі екс-очільника обласної міліції Володимира Серби щодо розгону Запорізького майдану. Його повинні були судити в місті з Міжейкою Петрушенко в Кіровограді. Але в зв'язку з тим, що він бігав, проти нього призупинили справа кримінальне провадження, потім за наполяганням нас їх відновили. Близько 800 тисяч онкохворих, 50 тисяч з них – запоріжці, знаходяться на диспансерному обліку в українських лікарнях. Що допоможе зупинити рак? Зараз ми 99% коштів лише на лікування, а дуже мало і коштів, і уваги на профілактику. Мегавиставку «Козацько-гетьманська Україна» відкрили в обласній науковій бібліотеці, що являють собою центральні експонати. Місцеві фалеристи стверджують, що за роки існування галузі було виготовлено близько 5 тисяч значків, присвячених Запоріжжю. З них всього лише близько сотні мають козацьку тематику. Війна, в тому числі інформаційна, триває. Тому і питання інформаційної безпеки не може залишатися поза увагою наукового товариства. Акцент на цьому робили сьогодні в Запорізькому національному університеті фахівці з медіакультури та інформаційної безпеки в Європі та світі. Найцікавіші гості і спікери запрошені в програму «Знак запитання», ефір якої продовжить наш телевізійний вечір одразу після випуску новин. З нами на зв'язку ведуча Ольга Вакало. Олю, добрий вечір, то ви сьогодні про Європу і світ. Добрий вечір, Світлано. Так, звісно, але насамперед все-таки про Україну і Грузію. В програмі зрозумієте чому, ну а і коли вже про Україну, то насамперед про Запоріжжя. Бо ми обіцяли нашим глядачам не день, а місяць міста відзначати у знаку запитання. Напередодні дуже важливого для нашого міста свята Дня захисника вітчизни будемо про захист словом. Не може не тішити, що саме Запоріжжя стало містом і місцем, де зібралися науковці з різних країн шукати саме такі слова, слова, які мають силу зупинити війну. Чи вони є? Чи їх достатньо? І яким має бути слово у добу постправди і споживацького абсолютизму для того, щоб все-таки зросити людські серця? От про це сьогодні. Олю, над яким питанням пропонуєте замислитися глядачам? Глядача, і дуже дякуємо вам за можливість звернутися до глядача телекур'єра, ми просимо теж шукати ці слова. Слова, які можуть захистити. Ми звертаємося і на допомогу собі беремо нашого улюбленого великого Тараса, беремо його фразу як початок для питання. Я насторожі коло них поставлю слово. Шукаємо те слово, яке сьогодні здатне зупинити війну, захистити і оборонити. Перша позиція, перші відповіді, які ми пропонуємо, це слово «тихе» і «ясне». Ясне. Тут радше контраргумент на те, що маємо сьогодні і що не дає миру. Сьогодні маємо дуже багато крику, шуму білого і чорного і дуже мало ясності. Тобто плутанини, переплутанини, викрученості, а потребуємо тихого і ясного слова для миру. Якщо і ви так думаєте, ваша позиція перша. На другу позицію ставимо слово «вагоме». І навіть в дужках зауважуємо «непорожнє». Маємо, бо величезну кількість популізму і безвідповідальності. Тобто обгорток, може, і дуже яскравих, але без сенсу, без наповнення. А потребуємо вагомого. Ну і третім ставимо чисте і зауважуємо без лукавства, реагуючи не лише на засмічення, на лайку, якої так багато в інформаційному просторі, а й на брехню або на півправду, лукавство, якого так багато, яке таке підступне і таке небезпечне. Отже, разом із глядачами і науковцями, які тут у нас сьогодні зберуться, шукаємо слова, які нам сьогодні найбільше потрібні, і думаємо, чи дійсно вони дієві. Світлана? Дякую, Олю, змістовної вам дискусії.
А ми продовжуємо випуск. Сьогодні в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя відбулося засідання у справі розгону Запорізького майдану. Зокрема, причетності до цього з перевищенням службових повноважень Володимира Серби, екс-очільника обласного управління внутрішніх справ. Під час подій 26 січня 2014 року силовики були скеровані тодішнім керівництвом міліції і владу регіону припинити народну акцію у центрі міста. Відповів за це поки що тільки колишній голова обласної ради Віктор Межейко, отримавши 5 років позбавлення волі з відтермінуванням вироку на 3 роки. Володимирові Серпі теж висунули звинувачення та сповістили щодо необхідності з'явитися до суду, повідомили у прес-службі установи. Однак генерал знаходиться у розшуку, ймовірно, на території Росії. Під час минулих засідань вдалося довести, що при розгоні Запорізького майдану використовувалися спецзасоби, через що обвинувачення Сербії змінили на більш тяжку статтю. Нині суд не може розглядати справу через відсутність низки свідків. Ті, хто прийшов, нарікають на тривалість процесу. Там було 2 беркутовця, які один кидав, один його підстраховував, кидався світошумові гранати. Ну і один з них ударив мене в обличчя, вибив мені верхню щелепу. Це справа проти серба. Його повинні були судити в місті з Міжейкою Приключенко в Кіровограді. Але в зв'язку з тим, що він бігав, проти нього призупинили справа кримінальне провадження, потім за наполяганням нас їх відновили. І судять його зараз фактично заочно. Ми зіштовхнулися з тією проблемою. Свідки не з'являються до суду, не дають свої показання, які є важливими для суду і встановлення об'єктивної істини по провадженню. У зв'язку з чим у прокуратури буде прохання до всіх осіб, які можуть бути свідками в цьому кримінальному провадженні, з'явитися до суду. Запорізькому артилеристу, який загинув в АТО за півгодини до оголошення перемир'я, встановили пам'ятник. Кошти на виготовлення та встановлення виділили військовослужбовці 55-ї артбригади. Прикриваючи побратимів, Євген Дужик віддав життя у лютому 2015-го, похований на Капустяному цвинтарі. Свого часу Євген Дужик разом з другом не змогли знайти заняття до душі у громадському житті. Тому уклали контракт зі Збройними силами, розповідає сестра бійця Поліна. З початком збройного протистояння на Сході не залишилось осторонь, хоча мали можливість. Родина сприйняла рішення нелегко, однак вибір підтримала. Нічого не могла зробити. Він згодився. Звісно, це для мене було тяжело, але я нічого не могла зробити. Він вже з ребятами здружився, він не мог і не бросити нікуди, і так він і йшов з ребятами в АТО. Під час приходу війни нашого селю він не сказав ні, хоча була підстава, дитина була менше 3 років, ми відмовитись від поїздки по захисту нашого кордону, але ж з перших днів він вже прийняв для себе рішення захищати нашу Україну. Він не сказав ні, коли знав, що дружина має другу дитину. Ще до початку мобілізації Євген Дужик виконував бойові завдання. Зокрема, прикривав Херсонську область під час анексії Криму, зазначив заступник командира 55-ї артбригади Ігор Немінський. Побував у різних точках Донецької та Луганської областей. Життя віддав в одній із найгарячіших – під Дебальцевим. За півгодини до оголошення перемир'я. Загалом упродовж збройного конфлікту в зоні АТО 55-та артбригада втратила 33 бійців. У передвісті Дня захисника, котрий в Україні відзначатимуть 14 жовтня, запорізьких військових привітали з професійним святом, встановленим указом президента 2 роки тому через збройний конфлікт на сході України. Понад 6 000 військовослужбовців із Запорізької області стали на захист держави і мають статус учасників бойових дій. У період проведення антитерористичної операції безпосередньо в зоні АТО були задіяні і майже всі співробітники військових комісаріатів області. Нині їх відзначили нагородами. В 15-му году пришел приказ и убыл в зону АТО для комплектования и контроля первой ротации, которая была по первой черге в 15-м году, то есть замена людей 14-го года, проехал и по переднему краю, по Запорожскому краю, да, это первая награда. Мегавиставку «Козацько-гетьманська Україна» відкрили в Запорізькій обласній науковій бібліотеці. Організатори експозиції, присвяченої Дню українського козацтва, зібрали більше 250 друкованих видань науково-популярного характеру, зокрема і раритетні. Родзинкою стала тематична колекція значків запорізьких хвалеристів.
Місцеві фалеристи стверджують, що за роки існування галузі було виготовлено близько 5 тисяч значків, присвячених Запоріжжю. З них всього лише близько сотні мають козацьку тематику і були виготовлені ще за радянських часів або в 90-ті роки минулого століття. Зараз виробництво значків майже втрачено. Принаймні, ми не знайшли жодного, який був би присвячений 525-й річниці заснування козацтва. Фалерист із багаторічним стажем Олександр Єременко має в своїй колекції декілька десятків значків та медалей козацької тематики. Найстарші – повоєнного періоду, зроблені кустарним способом місцевими ентузіастами. Проте навіть за радянських часів тематичні значки із зображенням запорозьких козаків виготовлялися до певних дат і мали туристичну спрямованість. Справжній бум викликало святкування 500-річчя козацтва на початку 90-х років минулого століття. Некоторые знаки выпускались, ну, скажем, подпольно, поскольку государство не особенно ратовало популяризации казачества. К сожалению, утрачены эти традиции, которые сложились на нашем огромном предприятиях Запорожья огромных, которые каждый считали за честь выпустить свои значки, памятные медали по разным историческим датам. Массовая казацкая тематика в значках начала задействоваться, когда праздновалось 200-летие Запорожья. Но до этого на туристических значках, часто еще до 1970 года, туристы сами изображали казака, чтобы подчеркнуть, что они именно с Запорожья. Виставку значків із зображенням місцевої та козацької символіки відкрили у Запоріжжі вперше. Козацько-гетьманська Україна запрошує відвідувачів ознайомитися також із раритетними і рідкісними книгами козацької тематики, найстаріша з яких – літопис Саміїла Величка, надрукована у 1848 році. Це книги, які були видані і під час громадянської війни, там 1916-1922 роки, саме також присвячені козацтву. 525-та річниця першої письмової згадки про діяльність українських козаків широко не відзначається на державному чи навіть місцевому рівнях. Тож ця виставка унікальна з усіх поглядів. Те, що це є одна з форм візуалізації, тобто такого сприйняття вже зорового, і, власне кажучи, може це в деяких моментах мати більше значення, ніж прочитання якоїсь книги. Особливо для популяризації, для широких верств населення, тому що книги пишуться по-різному. Є більш дохідливою формою слов написання, є складнішою. Організатори виставки звертаються до всіх українців, які мають значки, листівки чи картини запорізької тематики, з проханням поділитися своїми екземплярами, аби історія запорізького козацтва була представлена якомога різноманітніше. Про інші події далі коротко. У Мелітополі водій легковика отримав тяжкі ушкодження в результаті зіткнення з вантажівкою. Як повідомляє відділ комунікації обласної нацполіції, рухаючись проспектом автомобіль «Деосенс», звертаючи наліво, не надав перевагу вантажівці, котра їхала в зустрічному напрямі. Водій легковика, житель Мелітополя, 1975 року народження, був шпиталізований до місцевої лікарні. Підприємства намагалися поцупити метал, повідомляє відділ комунікації Нацполіції в області. Підозрюваний співробітник зробив в автомобілі ЗІЛ схованки, через котрі намагався перевезти за прохідну вироби з кольорового металу. Під час огляду вантажівки викрадене знайшли правоохоронці. Підозрюваного затримали. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Санкція – до 3 років позбавлення волі. Загалом, з початку року в області повідомлено про підозру у скоєнні крадіжок майже 2,5 тисячам осіб. Понад 40 експертів із України, Австрії, Білорусі, Німеччини, Казахстану, Канади, Китаю, Македонії, Польщі, Чехії та інших країн стали спікерами міжнародного інкофоруму у Запоріжжі. Влаштований цьогоріч у другий захід відвідали понад 1500 учасників, із них 30 представників іноземних посольств та бізнес-партнерів. Більшість зацікавлені у підтримці об'єднаних територіальних громад краю, котрі у трійці лідерів за підсумками моніторингу соціально-економічного розвитку регіону. За 30 курсантів школи «Запорізька Січ» заприсяглися у вірності українському народові напередодні Дня захисника України, повідомляє прес-служба Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області. Навчальний заклад 14 років працює під шефством рятувальників та готуючи їм гідну зміну. Курсанти старших класів поглиблено вивчають пожежну справу, посилено опановують фізичну та військову підготовку.
Близько 800 тисяч онкохворих, 50 тисяч з них – запоріжці, знаходяться на диспансерному обліку в українських лікарнях. У 160 тисяч осіб щороку рак діагностують вперше. У Міністерстві охорони здоров'я взяли курс на профілактику. Онкопатології у трійці операцій, котрі найчастіше проводять запорізькі хірурги. Головні причини частого діагностування раку – екологічна ситуація у регіоні, що провокує рак дихальних шляхів та неякісне харчування. Зросла кількість випадків раку шлунково-кишкового тракту. Сейчас даже аппендицит, холецистит не такая частая проблема, как, допустим, проблема острой онкологической патологии. Профилактика и выявление онкопатологии на ранних стадиях – это, естественно, будет самое главное в современной медицине. У випадку своєчасного звернення до фахівців термін життя після комплексного лікування може сягати 30 років, акцентує полтавський онколог, заслужений лікар України Володимир Баштан. На Полтавщині найчастіше діагностують візуальні форми раку – пухлини голови та шиї. Що стосується занедбаних пухлин щелепно-лицевої ділянки, то ці хворі, якщо вони потрапляють до нас в 3-4 стадії онкопроцесу, то вони, третина з них, не доживають до 1 року з моменту установки діагнозу. Аби поступово мінімізувати кількість онкохворих в Україні, Міністерство охорони здоров'я взяло курс на популяризацію скринінгу – масового обстеження населення, яке не має клінічних симптомів захворювання, з метою виявлення раку на ранніх стадіях. Втім, акцентуючи на профілактиці онкозахворювань, власне лікування поза увагою не залишиться. Кошти завжди будуть більше орієнтовані на лікування, бо лікування набагато дорожче, ніж є профілактика. Зараз ми 99% коштів лише на лікування, а дуже мало і коштів, і уваги на профілактику. Втім, поряд із систематичним фінансуванням профілактичних і лікувальних заходів потрібно нейтралізувати екологічну забрудненість, зокрема, у Запоріжжі. Технології Лего почали застосовувати в запорізьких навчальних закладах. Експеримент цьогоріч працює у дошкільних установах та початковій школі. Покликаний не тільки урізноманітнити навчальну програму, а й сприяти розвитку творчих здібностей у дітей. Педагог Тетяна Волик за навчальну програму «Лего» з дошкільнятами працює 2 роки. Зазначає, гра – невід'ємний помічник у роботі вчителя. Використовуючи спеціальні методи навчання, можна позбавити дитину заїкання, навчити рахувати, розрізняти різноманітні фігури та кольори та відволікти від комп'ютера. Діти розвиваються тобто, коли у них є інтерес, а грати їм цікаво, і тому є результат. Что дает нам Лего? В первую очередь, это развитие моторики. Вот они работают пальчиками. Развивают мышление, память, внимание. Мы используем вот либо целое занятие, это свободная игра, где дети развивают свои творческие способности и вообще увлекаются полностью игрой, либо частично, фрагментально на занятиях. Лего ни в коем случае не отвлекает. Они все сконцентрированы, все с удовольствием занимаются. Дети все увлечены. С удовольствием идут на уроки, дома так же само продолжается занятие, им очень всем нравится. Навчальна програма «Лего» впроваджена у понад 40 країнах світу. З 2008 року адаптована і для українських навчальних закладів. Втім, повноцінно запрацювала тільки цьогоріч. Експеримент із конструкторами впровадили 200 шкіл та дитячих садків. Для цього вчителі пройшли спеціальні тренінги та майстер-класи в рамках проєкту «Сприяння освіті». Долучилися і запорізькі педагоги. На сьогодні, як і дошкільна освіта, початкова освіта вимагає застосування вчителем методів конструювання, методів діяльнісної гри, тобто використання власне такого продукту, як Лего. Виходячи з наукових досліджень і з нашої власної практики, у різних країнах світу, як Мексика, Африка, Данія, в тому числі і Україна, грає тим ключовим драйвером, який мотивує дитину, який зацікавлює дитину, допомагає розвивати багато навичок та вмінь. І перш за все, дає дитині активну роль і ініціативу. Протягом року навчальні програми із використанням конструкторів Лего в Міносвіті планують впровадити в усіх дошкільних установах та початкових школах. Запоріжжя стало одним із перших міст України, де офіційно домовилися про співпрацю із Лего Фундейшн. Запорізьке подружжя залишило переваги цивілізації індустріального міста заради невеликого села на Вінниччині. Попри протести родини, зібрали всі речі та перебралися до старої хати. Чи не шкодують про вибір, дізнавалися наші вінницькі колеги.
До Великої Вулеги, що на Вінниччині, подружжя Кушпітів переїхало в лютому 2011 року. Тоді вони оселились в старій сільській хаті. Гаміри колотнеча великого індустріального міста настільки набридли їм, що відсутність води, туалету і централізованого опалення їх не злякали. По-моєму, ілі я, ілі ти сказала, давай переїдемо в село. А второй підтримав, да, давай. Певний час вони шукали, яким чином, мешкаючи в селі, заробляти на прожиття. Спочатку планували взяти землі в обробіток і займатися органічним землеробством. Згодом почали виготовляти свічки. І справа пішла. Вже за рік-півтора змогли не лише придбати професійне обладнання, а й збудувати власний дім. Проєктувала його Олена, має відповідну освіту. Будинок подружжя звело з дерева, соломи та глини. Всі внутрішні роботи по можливості виконували самі. Навіть перестінки без цегли, стеля і підлога – дерев'яні. Меблі змайстрував Олександр. Це наша кухня. Мебель на кухні теж робив мій муж. Вот ці от полочки, от цей от уголок теж він сидів. Пліточку викладував. І потолки теж вагонкою підшивав він. Тут можете подивитися, з чого на самом деле зроблен наш дом. Внутрі стінки просто солома. Снаружи – це солома, заштукатурена глиною. 6 років тому зведення такого будинку обійшлось подружжю в 250 тисяч гривень. Переваг оселя має чимало. Наприклад, опалювальний сезон тут обходиться близько 1000 гривень. Не відмовились подружжя і від ідеї органічного землеробства. Щоправда, поки вирощують для себе. Наприклад, у міжряддях винограду під соломою садять картоплю. Цьогоріч із кількох соток зібрали близько 500 кілограмів. Навіть восени тут все, що достигає малина, полуниця, актинідія. Своє ставлення і до бур'янів. З ними тут не борються. Якщо навіть з ними не боротися, а в якійсь мірі залишати їх, то на урожаї це ніяк не сказується, може навіть наоборот. А 8 місяців тому подружжя вирішило розширити родину і взяло на виховання хлопчика. Він міг нема дітей, не було дітей, а тепер я тут дітка. Як ви думаєте, у вас ще будуть діти? Я думаю, так. Да. Один точно ще буде. І дівчинка. Ти хочеш сестричку? Так. Да. На цьому все. Осіннього затишку вам і гарного настрою. Побачимось у наступному випуску «Телекур'єра».